Лариса Крушельницька народилася 5 квітня 1928 року в місті Стрий Львівської області у творчій родині, яка рясніла людьми ясного розуму і твердих переконань. Її дід був літератором, батько – графіком та мистецтвознавцем, бабуся – піаністкою, мати – професоркою, тітки і дядьки – перекладачами, лікарями і поетами. Однак, попри різні галузі діяльності, родині Крушельницьких судилося формувати єдину картину під назвою «Жертви сталінського терору». Навіть після вимушеної у 1943 році еміграції, коли разом з матір'ю, єдиною живою родичкою, треба було виїхати до Відня, Лариса Крушельницька повертається до Львова. Там влаштовується на роботу художницею-реставраторкою у Музеї українського мистецтва. Згодом працює у відділі археології Інституту суспільних наук УРСР і водночас досліджує історію власної родини, яку так жорстоко сталінський режим дозволив собі просто знищити. Ця неймовірна жінка берегла ті малі залишки свого, які виношувала ще з дитячих років. Лариса ліпила минуле з часток пошкоджених чи нерозбірливих уламків, вивчала найтемніші закутки архівів і бібліотек, а вивчивши, мріяла, що коли-небудь трапиться талановита людина, котра візьметься створити художній фільм за сценарієм її книги «Рубали ліс». І в такий спосіб переповість на прикладі репресованих Крушельницьких трагічну історію галицької інтелігенції ХХ століття. Рубали ліс. Спогади галичанки. Ревізія. Це слово, яке я пам'ятаю з самого дитинства. Ревізія – це тоді, коли пес Льокарно замикається у лазниці. Льокарно був добрий, родинний, терплячий собака. Коли приходили гості, то він робив обхід. Підходив до кожного і клав голову на коліна, подовгу дивлячись в очі. Але коли приходила поліція, Льокарно скаженів, лютував, як дикий звір. Він ненавидів поліційну уніформу. Нас, бабуню з дідом, мене, потім Стефу і Тараса поселили в будинку письменників «Слово» на вулиці Чернишевського. Біля будинку було велике чотирикутне подвір'я з клумбою посередині. Донині я пригадую ті квіти, які росли там. Дрібненькі квіточки-китиці давали насіння, схоже на мак. Коли я голодувала, було страшенно шкода, що їх не можна їсти. З харківської квартири я пригадую спільну кухню. Чужі люди, які туди входили і щось робили, були для мене чимось зовсім незрозумілим. Бабуня брала мене за руку і казала: «Ідемо, ідемо, не заважай». Крушельницькі виділялися стилем життя, певною стриманістю до оточення, своєю буквально одержимою працездатністю і навіть зовнішнім виглядом. Одягалися скромно, але завжди елегантно. Вже здалеку було видно їх постаті, на яких усе добре лежало. Коли вони з'являлися на харківських вулицях, змучених вулицях, де кожен хотів якнайменше впадати у вічі, знайомі одразу перелякалися. Вигляд емігрантів настільки дисонував зі стилем, прийнятим на голодній радянській Україні, що Крушельницькі автоматично потрапляли в розряд потенційних смертників. Настрій змінився. Бабуня часто плакала, але нічого не говорила. Дідо намагався надробляти міною, ходив жваво і всіх потішав. Він активно поринув у літературне життя. Попри побутові труднощі, працювали всі. Дідо писав повість. Тітка Стефа виконувала обов'язки друкарки, вона передруковувала дідусеві твори. Повість так і не була закінчена. Тарас перекладав. Майже повністю переклав німецькою мовою книжку українського письменника Григорія Коцюби. Після його арешту роботу довершили тітки Володимира і Стефа. Яка доля цієї праці, чи була вона опублікована, невідомо. Настало 5 листопада. Страшна ніч, коли я прокинулася від грюкання у двері. Атмосфера дому була сповнена тривожним очікуванням. Навіть я, мала, відчувала, що визріває щось несамовито грізне. Цей стук я сприйняла як фатум, як щось неминуче, що неодмінно мало статися. Гуркіт розбудив домашніх.
Перший обшук був досить легкий. Нічого не вивертали, не ламали, лише щось писали. Згодом привели батька. Я прокинулася. Тато постійно ходив у ясному одязі. Носив ясно-бежево-сірі капелюхи. Таким я його і запам'ятала. Над моїм ліжечком на мить схилилося погідне татове обличчя, осяйне ореолом світлого волосся. Батько дуже спокійно зі мною попрощався, поцілував мене в чоло, і я знову провалилася у сон. Через день було жовтневе свято. Харків майорів червоними знаменами. Домінантою святкових декорацій були малі, більші та величезні портрети Сталіна. Ми не розділяли все загальної радості. Дідуся, батька і Тараса вже не було з нами. Я добре пригадую ті чорні дні. Я ходила на подвір'я, де росли ті дивні макоподібні квіти. Дуже хотілося дитячого товариства, з кимось побавитись. Але мене почали бити, на мене кидали камінням, кричали вслід, обзиваючи врагом народу. Я страшенно боялася. Найлячніше мені було за лікарня. Собака був моїм єдиним захистом. Єдиною обороною перед юрбою переслідувачів. Вони пробували чимось на нього кидати, але вівчур не лякався. Сміливо кидався на них, шкірив зуби, і мої вороги відступали. Після другого обшуку нас виселили з вулиці Чернишевського до хати, яка була малесенька. До неї вів низький дерев'яний вхід. Ми всі жили в темному коридорі. На порозі цієї хати загинув собака Льокарно. Він з останніх сил приволік немічне тіло додому. Хтось його сильно вдарив, коли він за звичкою ходив під будинок НКВС. Неживий Льокарно був для мого дитячого серця символом найбільшої втрати. Химерність дитячого сприйняття. Ця смерть собаки на моїх очах заступила втрату батьків. Відійшов останній мій захист. Усім стало не до мене.